ампутація і відкриті перелами. Вони вже назавжди лежуть за каліками. Моторошні подробиці вчорашнього наїзду п'яного офіцера на курсанток. Аркада офіційно неплатоспроможна. Вже півтора роки будівництво повністю не ведеться. Що робити клієнтам банку, який фінансував їхню забудову і луснув? Паранормальна афера. Шахраям байдуже, хто займає ці приміщення. Чи це поліція, дитячий заклад? Покійник продав поліційний відділок. Як таке можливе? Про це не тільки говоримо далі у вікнах. Я Ольга Кучер, вітаю вас. Майор був п'яний і хотів налякати курсанток. Стали відомі моторошні деталі ДТП у Київській військовій академії. Нагадаю, напередодні внаслідок наїзду двом дівчатам ампутували ноги, а третя ушпиталена з відкритими переламами нижніх кінцівок. У військовій прокуратурі сьогодні прокоментували трагедію. Самого нетверезого офіцера затримали. Надвечір йому обрали запобіжний захід тримання під вартою на 2 місяці. Ема Антонюк далі. Донька потрапила в ДТП, їй ампутували ногу. Медики борються, щоб врятувати другу кінцівку. Такий дзвінок вчора отримали Микола та Галина. Вони досі не можуть оговтатися від почутого. Вони вже назавжди лишуться за каліками. Олександра Гуй навчалася в медакадемії, була старостою групи. Батьки пишаються донькою. Народилася в маленькому селі, виросла в багатодітній сім'ї і без сторонньої допомоги вступила спочатку в медакадемію, потім у військово-медичний виш. Ми гордилися нею, тому що вона сама всюди все добивалася. Ми, як кажуть батьки, з села. Це друга потерпіла Тетяна Ніколаєва. Вона в шпиталі з тяжкими переламами ніг. Дівчинка зараз при тямі, тож розповіла матері, що саме трапилося вчора ввечері. Розказувала, що вони стояли біля сходок, чекали, поки їм видадуть форму. І оця машина їздила, маніврувала там по подвір'ї, просто каталися, гралися. От і ця машина їхала на них. Вони відскочили. І ще раз такий маневр похожий був. І ну і за третім разом дівчатам прижало ноги до східців. Вони не вспіли відскочити. Третій курсантці ампутували ногу. Вона у важкому стані у реанімації. Наразі відомо, що водія звати Володимир Холодний. Йому 46 років і лише минулого місяця його призначили начальником курсу військово-медичної академії. У військовій прокуратурі розповіли, що зараз він знаходиться у слідчому ізоляторі і найближчим часом йому обиратимуть міру запобіжного заходу. Напередодні ДТП він святкував призначення. За оцінками наркологів, випив майже пляшку горілки. Встановлено, що вказана особа перебувала в стані алкогольного сп'яніння 2,9 проміли. Керівництво військово-медичної академії, де трапилася трагедія, перед камерами просить пробачення у батьків дівчат за те, що не вберегли здоров'я їхніх дітей. Мені соромно, як керівнику, що я за гарними службовими рекомендаціями, за відзнаками, за участь в АТО не зміг розгледіти справжнє обличчя військовослужбовця, який здійснив даний наїзд. Як так трапилося, що п'яний як чіп офіцер серед білого дня на великій швидкості маневрував просто на території вишу, керівництво академії пояснити не може. Це шановні, я вибачаюсь. Батьки постраждалих і досі не можуть збагнути, чому дівчата, які планували рятувати життя військових на сході, отримали важкі травми у мирному Києві на території вишу. Вона посвятила себе воєнному. Якщо, наприклад, ми до цього готові. Пішла захищати там країну, захищати країну. І там, ну, буває, відорвало, там то все. Ми розуміємо це за ідею, за якась логіка є в цьому. А якщо взяти отак, значить, без всякого якого, мрії людей просто-напросто розпадаються, тому що хтось, значить, наступив на стакан. Ема Антонюк, Артур Турович, програма «Вікна», СТБ. Одна людина загинула, ще четверо в лікарні. На Львівщині зіткнулися бензовоз та пасажирський мікроавтобус. Аварія трапилася в карпатському селі Тухолька. Відомо, що водієм автобуса був 39-річний чоловік. Він не впорався з кермуванням і виїхав на зустрічну смугу, де лобом у лоб зіштовхнувся з бензовозом. Постраждалих одразу доправили до райлікарні. Одна з травмованих пасажирок померла під час операції. Ще одна в важкому стані в реанімації. Решта пасажирів у стані середньої тяжкості. Обидва водії не постраждали. Правоохоронці затримали водіїв, причетних до скоєння дорожньо-транспортних пригод, в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Вирішується питання про повідомлення їм про підозру у скоєнні злочину. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху правоохоронці почали кримінальне провадження. Максимальне покарання – за 8 років позбавлення волі.
Аркада луснула. Цей банк, що фінансував величезне житлове будівництво, більше не платоспроможний. Це вперше за останні два роки таке стається із фінансовою установою. Сьогодні урядники міскували, що робити далі, адже на добудову треба мільярди гривень, а без квартир лишається 13 тисяч родин. Чи є шанси, що вони таки отримують свої квадратні метри? Орест Дрималовський дізнавався. Вже 90-й день поспіль під стінами Київської міської державної адміністрації мітингують інвестори банку «Аркада». Вимагають одного – добудувати їхні домівки. Віталій ощадив на квартиру кілька років. І на початку 2017-го таки зважився інвестувати. Комплекс «Патріотика», десятки хмарочосів, надійний забудовник з довгою історією. Так радили знайомі. Фінансував спорудження банк «Аркада». У мене однокімнатна квартира, це близько 24 тисяч доларів було. Купував повітря, бо на той час закладала тільки фундамент. Оселитися планував у жовтні минулого року. Проте з 25 поверхів звели лише 17 і заморозили. На сьогодні ми маємо результат, що вже півтора роки будівництво повністю не ведеться. «Аркада» зупинила будівельні роботи на майданчиках відразу трьох житлових масивів – «Патріотики», «Еврики» і «Патріотики на озерах». А це понад 11 тисяч інвесторів, які так і не дочекались омріяних ключів від квартир. За даними КМДА, банк брав зо 70% комісії за свої послуги. Тобто їм приносили мільйон, вони на будівництво переводили 300 тисяч, а 700 зникали. Це шахрайство по відношенню до інвесторів і кримінал. Бо забудовник зібрав з інвесторів загалом понад 13 мільярдів гривень. Куди ці гроші поділися? Запитує мер Києва і дивиться на міністра внутрішніх справ і секретаря Ради нацбезпеки. Вони теж сьогодні прийшли до Нацбанку. І голова СБУ серед присутніх. Питання серйозне, бо йдеться про десятки недобудованих хмарочосів і тисячі ошуканих інвесторів. Те, що відбувається сьогодні, воно є неприпустимим, коли люди збирають гроші, скажімо так, і не виконують свої зобов'язання. Всі люди, які приймали в цьому шахрайському, скажімо так, процесі участь, будуть обов'язково покарані. Днями керівництво «Аркади» вивело з власності свій головний актив – офісну будівлю в середмісті, щоб уникнути продажу через борги. У результаті втрати такого великого активу капітал банку став від'ємний, і Національний банк був зобов'язаний, я підкреслюю, зобов'язаний згідно з законом про банки, визнати його неплатоспроможним. Керувати банком віднині почав фонд гарантування вкладів. Станом на 10-ту годину я можу повідомити, що фонд гарантування зайшов у банк «Аркада», повністю взято контроль. Тепер МВС та Рада нацбезпеки планують перевірити, куди пішли мільярди, які Віталій та ще 11 тисяч інвесторів перерахували банку «Аркада» на своє майбутнє житло. Є уголовне провадження, яке ми маємо в відношенні 9 мільярдів средств, зібраних в банки «Аркада», які ми зараз перевіряємо. Про те, що робити інвесторам, які вклали гроші, а житла не отримали. У мерії обіцяють взятися до аудиту довгобудів. Його виконуватиме найбільший столичний забудовник «Київміськбуд». Він має запропонувати, яким чином доробити людям квартири. Як я вже казав, дав доручення компанії «Київміськбуд» зараз зробити аудит, вивчити питання, скільки житла, скільки квадратних метрів, скільки інвесторів купили ці квартири. Для цього аудиту нам потрібно приблизно декілька місяців. Тому, що банк офіційно збанкрутував, інвестори навіть раді, бо за півтора року забудовник не зробив нічого, щоб відновити спорудження. Тепер, кажуть, проблема мітингарів на контролі вищого керівництва держави. Утім, наметів не розбиратимуть. Чекають, поки на майданчиках знову запрацюють крани. Я дуже сподіваюся, що наша влада зробить все, аби всім добудували квартири, бо у нас дуже багато є людей, для яких це взагалі останній шанс, розумієте? Орест Дрималовський, Дмитро Литвиненко, Євген Задоя, програма «Вікна», СТБ. Незабутня поїздка. 700 пасажирів потяга «Миколаїв-Київ» вчорашній вечір провели посеред поля, просто неба. Людей евакуювали з вагонів після повідомлення про замінування. Поїзд встиг від'їхати від Миколаєва лише на 60 кілометрів. Поліція і рятувальники 2 години шукали вибухівку та не знайшли. Повідомлення виявилося хибним. Терориста відшукали за кілька годин, бо він телефонував зі свого мобільного. Це 36-річний житель Чернівецької області. Чоловік повертався з відпочинку на Херсон.
Херсонщині і запізнився на цей потяг. Таким чином вирішив затримати рейс. Тепер затриманий уже сам псевдомінер. 21.20. Я не спів на поїзд і далі все так якось пішло наперекосяк. На 102 позвонив. Та, блін, видумав історію не дуже правдиву. Хотів таким способом остановити поїзд. Після того, як сказав, вже почав розуміти, що це, так сказати, наламав дров. Тверезим був. Просто дуже сильно розлютився, що так несправедливо все сталося, що наче би спішив, старався. За фактом псевдомінування правоохоронці порушили карне провадження. Пасажирові загрожує від 2 до 6 років позбавлення волі. Повернення охорони в нічні поїзди. Воєнізовані охоронці тепер забезпечуватимуть порядок у низці потягів далекого сполучення. Після побиття і спроби зґвалтування жінки в поїзді «Укрзалізниця» просила правоохоронців відновити залізничну поліцію. Однак ті сказали, що це дорого, тож даватимуть лад своїми силами. Перший поїзд під пильним наглядом уже рушив до Маріуполя. Борис Сичалко його проводжав. На шевроні Сергія грізний напис – воєнізована охорона. 16 років він працював в «Укрзалізниці». Старік відомчий об'єкт – робота сидяча і нудна. Сьогодні все зміниться. На місці. Працювали на місці. Тепер Україну побачите. Сподіваюся. Вже завтра Сергій опиниться в Маріуполі, потім знову в Київ. Далі новий маршрут. Він один з поміж перших охоронців потягів. Патруль, 2 чоловік. Спецзасоби у нас будуть. Основні спецзасоби – газбалончик, наручники і гумовий кийок. Раніше пасажирів «Укрзалізниці» охороняла міліція. 2015-го після реформи МВС порахувало, це їм задорого коштує і скасували пости в потягах. А зовсім недавно сталося страшне. Я прокинулася від того, що мене б'ють. Він прижав мене до ліжка однією рукою і зверху мене просто бив. Він вже зняв труси і почав до мене приставати. Це Анастасія. Її історію знає вся країна. В потязі Київ-Маріуполь її намагалися зґвалтувати. Провідники в бійку не полізли. І відтоді знову заговорили про потребу охорони в поїзді. Поліція одразу заявила, вона не у справі. І залізничники вирішили, в дорогу відряджатимуть хоча б своїх відомчих охоронців, яких перенаправлять у потяги з інших залізничних об'єктів. Взагалі наші дії наблюдати, якщо буде дебашир, викликати начальника потягу, сообщити поліції. Це Олена, напарниця Сергія в сьогоднішній дорозі. Після страшного інциденту керівний склад потяга звільнили, а в «Укрзалізниці» виробили алгоритм дій у разі порушень. Якщо дуже агресивні пасажири, неадекватні, ми робимо заявку диспетчеру, пасажирську компанію, нам виділяють проміжуточок, ми зупиняємося на ближайшій станції, робимо остановку, нас поліція під'їжджає і знімає цього чоловіка, і ми продовжуємо своє движення. Поки з охороною їздитиме лише 10 пасажирських потягів далекого сполучення. Залізничники кажуть, це лише початок. Хочуть виробити логіку роботи і скоординувати дії з поліцією. Ми будемо оздоблювати і наші пасажирські вагони відеофіксацію. Кожен пасажирський поїзд має штабний вагон, в якому знаходиться начальник поїзду. Поруч у них буде купе для відпочинку і перебування наших охоронців. У них регламент роботи буде наступний, що мінімум кожні 2 години вони будуть обходити пасажирський вагон для виявлення правопорушень. Є одне але. Охоронців у потязі лише 2. Чи встигнуть добігти вони і чи зможуть приборкати нападника – питання відкрите. 2 на весь поїзд. Маловато буде? Маловато, звісно. Треба хоча б 4. Кого точно обнадіює багатообіцяльний шеврон воєнізованої охорони – це провідників. Дійсно, це небезпечно, те, що це транспорт, як в дорозі, і необхідна допомога. Запевняють, і що таких, як Сергія і Олени, буде замало, допомагатимуть. А за спокій у дорозі дякуватимуть по-своєму, по-залізничному. Чайочком пригостите? Кого, вас? Ні, та ну, не я ж з вами. Хлопців? Хлопців. Не знаю, подивимося, що за хлопці. Як вони будуть відноситись до нас, якщо к нам війшло, і ми теж. На загал залізничними дорогами України курсуватиме 150 вагонних охоронців. Проект розрахований до кінця року, і якщо він доведе свою ефективність, то залізничні урядники будуть думати, яким ресурсом продовжити його дію. Борис Сичалко та Роман Щербаков. Програма «Вікна» СТБ. Небіжчик продав відділок поліції. Дивовижні новини в Києві. Там жертвами шахраїв стали копи.
Таке буває. Ділки підробили документи на приміщення площею 90 квадратних метрів і вартістю 3 мільйони. Це мав бути поліційний відділок. Оформили його на чоловіка, що помер багато років тому, а той, нібито з того світу, продав майно. Цю паранормальну аферу з'ясовував Іван Петричак. Приміщення 85,9 квадратних метрів після будівельників, як було передано в 2008 році, так воно і залишено в такому ж вигляді. Голі стіни, електродроти, труби. На вигляд це звичайна новобудова в столичній багатоповерхівці, а от на папері – майже стратегічний об'єкт. Відповідно до документів, які готувалися, тут мав знаходитися дільничний зональний пункт. Таке має цільове призначення. 10 років тому для міліціонерів тут мали облаштувати відділок. Оформили належні документи, а от заїхати копи не встигли. Грянула реформа поліції. Дотепер приміщення простоювало, як раптом у державного майна з'явився приватний власник. Зареєстровано право власності відповідно до якогось фейкового документу, а потім перепродано. Площа збігається, збігається адреса і трошки відрізняється назва об'єкта нерухомості. Хоч правоохоронці будівлю не займали, вона і досі вважалася відділком. Приміщення буквально викрали, розповідає заступник районного голови. Правоохоронці порушили карне провадження, розслідують справу і в прокуратурі. Схема досить поширена. Шахраям байдуже, хто займає ці приміщення. Чи це поліція, дитячий заклад або лікарська установа. Їхня мета – отримати право власності на об'єкт нерухомості і надалі вже передати його або в уставний фонд якогось підприємства, або продати. Спершу шахраї підробили судові папери. Ніби змінити власника постановили служителі Феміди. Насправді ж засідання ніколи не відбувалось, та за фальшивкою нотаріус вніс зміни до державних реєстрів. Новим власником поліцейського відділку став мертвий чоловік. При тому, що право власності нібито він набув через 7 років після своєї смерті. Звісно, що вказаний документ є підроблений. До Міністерства юстиції України надійшла скарга Департаменту комунальної власності щодо проведення перевірки та скасування рішень, прийнятих приватними нотаріусами. Вказана скарга перебуває на розгляді. Мрець у документах – така собі пересторога. Якщо аферу викриють, винуватцем буде той, з кого вже не спитаєш. Далі небіжчик нібито з власної волі передає майно іншій людині. А та вже має право офіційно його продати, розповідають у прокуратурі. Раніше за схожою схемою намагалися викрасти медзаклад. Оборудки з нерухомістю трапились і тут, в одній із столичних амбулаторій. Пацієнтів у медзакладі приймають кілька лікарів, а усе приміщення належить територіальній громаді. Та 3 роки тому у нього з'явився новий незаконний господар. І щоб усе повернути справжнім власникам, судові тяганини тривали 3 роки. Злочинців і досі не знайшли. Так само правоохоронці діятимуть і з відділком поліції. Приміщення під арештом, а прокуратура перевіряє осіб, які можуть бути причетними до злочину. Поки триває слідство, псевдовласники поліцейського відділку теж часу не гають. Серед ночі невідомі занадалися змінювати у дверях замки. В райдержадміністрації припускають, попри те, що схему викрили, ділки проте сподіваються продати приміщення. Майже 90 квадратних метрів. Коштуватимуть щонайменше 3 мільйони гривень. Ну, декілька днів назад серцевина була наша. Ви ж бачите, що вона на підвіконні і знаходиться. Моє припущення, що серцевина була замінена для того, щоб сюди потрапити, мабуть, може потенційним покупцям показати, як вона виглядає. Але нічого не вдасться, тому що арешт на майні. Іван Петричак, Дмитро Кобзар, програма «Вікна», СТБ. Провокації без великого вогню на передовій, лише поодинокі порушення режиму тиші. Однак, попри це, є постраждалі. Ми розповідали, напередодні 2 хлопців підірвалися. У штабі кажуть, міну бойовики скинули із безпілотника. Крім того, порушуючи домовленості, противник не лише не відійшов на кілометр, він ще й обкопується і намагається просунутися вперед. Знімальна група «Вікон» побувала на ділянці, біля якої риють бойовики. Це перша половина доби. Противник в районі розведення, там, де їх не повинно бути, обладнує кулеметну точку для крупнокалиберного кулемета. Ділянка розведення сили засобів Богданівка-Петрівське, що на Донеччині. Ще від листопада минулого року обидві сторони мали дзеркально відвести війська на кілометр. Однак сьогодні українські вояки легко фільмують противника просто телефонами. Бо ж під час так званого всеохопного режиму тиші бойовики не лише не відійшли, а й просуваються вперед, зухвало обладнуючи свої позиції без жодних засобів захисту. Вилізли в повний рост, не бояться
вообще, что мы будем по ним стрелять, хотя відстань позволяет нанести им огневое уражение, но мы придерживаемся минских домовленостей и огонь по противнику не відкриваємо. Порушують домовленості не лише на землі, а й у небі, кажуть українські бійці. Останніми днями російські найманці регулярно використовують квадрокоптери для розвідки. День я сам спостерігав дня три назад, просто не ховаючись, пролетів надо мною, летів в напрямку наших позицій. Так що от таке в нас перемир'я. Від початку оголошеного режиму тиші на цій ділянці прицільного ворожого вогню не було, певнять військові. Та додають, тиша непевна і надзвичайно напружує, тож вони завжди напоготові. Коли тиша, ну, ти не знаєш, що від них, які дії будуть після цієї тиші. Тому що там і командування, і хлопці теж, я думаю, неадекватні. І звідки, з якої сторони вони, можливо, почнуть атакувати, тому що якщо йде обладнання інженерних позицій, значить вони десь щось готують. В районі Петрівського постійно працюють патрулі ОБСЄ, кажуть армійці, і дивуються, чому наглядачі не фіксують очевидних порушень з боку бойовиків. Вони бачать 100%, що противник проводить інженерне обладнання, підвозять ліс, противник, вони ж теж це бачать. І у ОБСЄ є БПЛА С-100. Который в ночной час снимая, ну, тепловизионная камера стоит. То есть они бачат, что на делянке разведения, ну, то есть противник находится. Чего они об этом не звітуют, непонятно. Режим тиші, заявляють у Міноборони, бойовики використовують для зміцнення власних позицій. Облаштовують окопи, бліндажі та обладнують додаткові місця для ведення вогню. І не припиняють мінувати узбіччя доріг. Тетяна Уралова, Сергій Конопльов, програма «Вікна», СТБ. Завершення війни на Сході. Таким може бути результат наступної зустрічі лідерів Нормандської четвірки. Це в інтерв'ю телеканалові «Євроньюз» припустив президент України. І хоча дата зібрання ще невідома, Володимир Зеленський сподівається, що це станеться вже цьогоріч. Що ж до результативності попередньої зустрічі, каже, темпи не такі швидкі, як очікував, але справа просувається. Відбувся обмін. Останній місяць на фронті тиша, а на 20 ділянках готується розмінування. Дієвим, вважає президент, і мир. План підписаний у Мінську, тож відмовлятися від цього формату перемов Україна не планує. Принаймні, поки ситуація не зайде в глухий кут. Проте Зеленський визнав, має прямі телефонні розмови з Путіним. Востаннє розмовляли перед початком перемир'я, обговорювали деталі режиму припинення вогню. Я не боюся прямого діалогу з президентом Російської Федерації. Я вважаю, що це правильно. Якщо є така можливість говорити і ці розмови просуватимуть нас уперед у питанні закінчення війни, треба робити. Не будемо говорити, не буде результату. Я вже це точно розумію. Не буде діалогу, не будемо дзвонити, коли це потрібно. Мирного результату не буде. Я в цьому переконаний. І вчора президент змінив командувача сил спеціальних операцій. Замість генерал-лейтенанта Ігора Луньова ним став генерал-майор Григорій Галаган. Зеленський пояснив цю кадрову перестановку тим, що в умовах перемир'я змінилося завдання операції об'єднаних сил. І командування має більше працювати над запобіганням провокаціям бойовиків. І вікна повертаються у Житомирі. 10-річний хлопець на самокаті вилетів на дорогу та втрапив під колеса автівки. Момент ДТП зафіксували камери спостереження. Подивіться. На відео хлопець на самокаті, розганяючись, переїжджає через дорогу саме тоді, як не мчить водій легкового автомобіля. Одразу по тому, як його збили, хлопчина підвівся і утік з проїжджої частини. На місце прибула швидка. Дитину ушпиталили до лікарні. На щастя, минулося без значних наслідків. У Житомирській міській раді пояснили, хлопчик на самокаті їхав пішохідним переходом. Та водій його не побачив за автобус, який стояв на зупинці, і тому не загальмував. Карантин в Україні подовжили ще на 2 місяці. До 1 листопада таке рішення ухвалили на засіданні уряду. Також у Кабміні до кінця вересня закривають кордони для іноземців. Пускатимуть лише тих, хто має підстави для перебування в Україні. Ще в уряді припиняють діяльність нічних розважальних закладів, зачиняють клуби та дискотеки.
Санкції проти Лукашенка і понад сотні посадовців пропонує запровадити Литва. До чорного списку потрапили причетні до фальсифікації виборів та катувань. У Мінську тим часом відбувся іще один опозиційний мітинг із нагоди неофіційного Дня Незалежності. Його учасників по одному затримувала міліція. А от учасників акції на підтримку Лукашенка правоохоронці навпаки охороняли. Всі подробиці далі. Це 16-й день білоруських протестів на Мінському майдані Незалежності зо 5 тисяч людей. Звісно, страшно. Як може бути не страшно, коли там моїх друзів, знайомих б'ють постійно, коли таке відбувається в місті, коли над людьми здіваються в тюрмах, звісно, страшно. В той самий час напроти Комаровського ринку в Мінську влаштували альтернативну акцію, яка називалася «За мир, безпеку та спокій». Її учасники вимагали, аби протестувальники припинили каламутити воду і не заважали Лукашенкові далі керувати Білоруссю. Я краще країни не бачу і не хочу бачити. Для мене от сьогоднішнє спокійство Лукашенка для мене як рідний чоловік. Білоруські журналісти налічили зо 1000 прибічників Лукашенка, а от за даними білоруського МВС їх було аж 17 тисяч. Батька! Ой, батька! Проте більшість білорусів Лукашенка за батька не мають. Це ж батька! І вони пожурили. Це батька, це батько. За батько! Батько погиб на війні. Протестувальники кажуть, батькою Лукашенка почали називати в Росії, а для них він просто Лука, а тепер ще й Саша 3%. Опозиційна лідерка Світлана Тихановська наголошує, в разі перемоги опозиція Білорусі не змінюватиме своєї орієнтації на міжнародній арені. Революція у Білорусі не геополітична революція. Це не проросійська і не антиросійська революція. Це не антиєвропейська і не проєвропейська революція. А от письменниця Світлана Алексієвич вважає, що білорусам потрібна підтримка, аби змусити Лукашенка піти на поступки. Нобелівська лауреатка ладна залучити до перемов навіть Путіна. Може бути, мир нам поможе. Щоб Лукашенко став розмовляти з кимось. Зараз він розмовляє тільки з Путіним. Треба якось, може, з Путіним привести до розмову. Так Алексієвич заявила під слідчим комітетом, куди її викликали на допит. Письменниця каже, давати свідчення відмовилася. Лише за останні кілька днів 11 білорусів попросили притулку в Литві, бояться переслідувань на батьківщині. За даними Тихановської, за весь час спротиву загинуло 6 людей. Десятки зникли безвісти. У Молодечно поховали активіста Микиту Кривцова. Він був серед головних організаторів протесту у своєму місті. 12 серпня Кривцов безслідно зник, а за 10 днів його тіло знайшли у лісі. Йому було 28. Поліція заявила, Микита вчинив самогубство. Рідні та друзі переконані, він не міг цього зробити. Хто не вірить? Просто обідно. Ну, взагалі. Просто ніхто не понесе наказання за це. От це саме. Друзі Кривцова кажуть, тепер вони просто зобов'язані змінити свою країну. Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ. Акції солідарності з білоруським народом нині відбуваються щонайменше в 16 державах світу, серед них і Україна. У центрі Києва зібрали зо півсотні мітингувальників, принесли прапори, плакати із закликами до справедливості, вигукували гасла. А український дім підсвітили кольорами білоруського стяга. Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Учасники акції вимагають від українських урядників вплинути на Олександра Лукашенка, зокрема, із санкціями проти тамтешніх посадовців. А тих закликають звільнити мирних протестувальників у Білорусі, яких затримали під час мітингів, і скасувати порушені проти них кримінальні провадження. Серед учасників акції – ті, хто тимчасово покинув Білорусь через погрози. Наймасштабніші за останні роки лісові пожежі нищать Каліфорнію. Вогонь перекинувся на житлові квартали. Більше ніж 1000 будинків згоріли, щонайменше 7 людей загинули. Понад 170 тисяч мешканців штату, рятуючись від вогню, покинули оселі. Серед них і українка Ольга Новосади з 6-річним сином та чоловіком. Вони завантажили у автівку все найнеобхідніше і поїхали світ за очі. Про свій порятунок родини розповіла нашому Артемові Сорокіну.
Вони починаються від влучань блискавок та вмить розповсюджуються на тисячі кілометрів, знищуючи все на своєму шляху. Лісові займання в американській Каліфорнії називають наймасштабнішими в історії штату. У вогні вже загинуло 7 людей, сотні пожежних автівок, десятки тисяч вогнеборців з усієї країни і вдень, і вночі приборкують полум'я. А ось цих рятувальників, що застрягли в зоні вогню, самих доводиться рятувати на гвинтокрилі. Нині вогонь охопив вже 500 000 гектарів. Аби був зрозумілий масштаб, така площа – це вже невеликий штат. Найбільше потерпають округи Напа та Санта-Клара – це північ Каліфорнії. 250 000 людей довелося евакуювати, а дехто серед тих, хто зміг повернутися, бачать ось таку картину. Замість будинку – руїни. Цей господар не стримує сліз. В мене лишилася тільки собака і автівка. Чи допомагатиме влада відбудовувати оселі, люди не знають. Я збудував сам свій будинок і все, що в ньому. А ще побудував магазин. Я кожен гвіздок забивав сам. Ми з дружиною навіть у відпустку нікуди не їздили, бо тут прекрасна місцина. Щоправда, нині, дивлячись на усе це, так не скажеш. Люди лишають домівки, бо в будь-який момент вогонь може дістатися їхніх осель. Тікають подалі від займань, іноді навіть не знаючи куди. І не знаючи, що буде завтра. Не знають, що з ними буде завтра, і наші з вами співгромадяни. Це родина українців, яка нині мешкає в Каліфорнії. В них неймовірна історія. Зараз ми з ними познайомимося. Добрий день. Добрий. З чоловіком та сином Ольга Новосад переїхала до Каліфорнії ще 5 років тому. Виграли грін-карту. Однак уже тиждень вони змушені їхати світ за очі та жити у своїй автівці. Вдома вже просто не було чим дихати. До цього неділю цілу стояла жара під 40, плюс цей смог, з якого неможливо дихати, окна закриті, в квартирі печка, голова болить, і просто від того, що дихати неможливо. Ліжко місця родина обладнала в кузові позашляховика. Мені має спати в машині. А ти скучаєш задома? Так. Хотілося б завжди спати в машині. Цілий день. Навіть дом ніякого не покупати. Продукти взяли з собою. Те, що закінчується, дорогою докуповують. От риба будемо робити на кострі. Де зупиняються у дорозі, там і готують їсти. Время обеда. Наша печечка нас выручает. У нас есть газ к ней, сковородка, будет яишенка, чайничек. Здесь у нас такой холодильничек, в котором все необходимое. А аби помитися, вони час від часу змушені спинятися у готелі. Ну так. День грязний, день нечистый. Ольга усміхається, бо каже, в тій ситуації, в якій вони опинилися, тільки позитив додає сил рухатися далі. Коли зможуть знову побачити рідний будинок і чи не згорів він, не знає. Їхній округ нині в епіцентрі пожеж. Зараз, говорять, там навіть ту трасу закрили, як океан, тому я не знаю. Прогнози американських синоптиків поки не втішні. Пожежі ще триватимуть, і невідомо, що буде після нового грозового фронту, що суне на Каліфорнію. Бо з одного боку це волога, що запобігає розповсюдженню вогню, а з іншого – нові влучання блискавок і нові осередки займання. Артем Сорокін, програма «Вікна», СТБ. Найдовший рік в історії Незалежної України. 2014-й – це Майдан, війна, анексія Криму. Сьогодні у Національному музеї Тараса Шевченка представили виставку, яка так і зветься «Найдовший рік». Це 13 авторських робіт українського художника Ростислава Лужецького. Вони символізують 12 місяців 2014-го, які насправді за подіями розтяглися у відчутті часу. Автор сам був на Майдані, втратив там друзів, і ось усі тодішні емоції вилилися на полотно. Загалом створювалися картини від початку тих кривавих подій на Майдані. Портрет Шевченка народився першим ще 2014-го. Саме його постать, мов червоною ниткою, пронизує ледь не кожну історію на полотнах. Цих 13 робіт розділилися ніби в таких три блоки. Це є блок, зв'язаний з Шевченком, блок, зв'язаний з Майданом, з війною, і блок, зв'язаний з образом Марії Покрови. Багато робіт мають назву по місяцях, які співпадаються з подіями. От січень місяць є цей портрет, пам'ятаєте, балаклави, маски. От я зробив з такого м'ятого полотна оцей лик оцього героя-хлопця.
художник визнає, на більшості полотен можна знайти чимало деталей, які з першого ді помітити здалеку. Це чи рядки із віршів Тараса Шевченка, чи ледь помітний його образ на картині. Каже, перейнятися можна, лише побачивши роботи наживо. У Національному музеї Шевченка у Києві ця виставка триватиме до 16 вересня. І наразі це все. Дякую, що ви були з вікнами. Побачимося завтра.